Сьогодні у сесійній залі Запорізької міської ради зареєструвалися 15 депутатів із 64. Присутні були тільки депутати від партії Володимира Буряка «Єднання». Натомість не прийшли депутати 5 політичних партій – «Слуга народу», ОПЗЖ, «Нова політика», «Європейська солідарність» та партії «Шарія». Втім, прийшли 14 жителів будинку по вулиці Сержанта Медведєва, 7, де сталася пожежа. Вся обстановка наша, мебель, одежа, речі, все, що можна, ми як своїми руками вивезли, а все, все останнє, все пішло в негодність. І ми прийшли зі своєю бідою сюди на сесію міської ради для того, щоб наші депутати все-таки почули нас. Кожен день до нас виїжджає мер. Він не скриває, що це дуже дороге все-таки буде відновлення. Приблизно він назвав суму – 30 мільйонів. У сесійній залі одна з жительок будинку, у якому сталася пожежа, озвучила звернення до президента України. 34 родини залишились без житла. Вщент вигоріло 550 метрів даху. Постраждали як верхні, так і нижні поверхи. Не тільки від вогню, а й через гасіння будинку водою. Дощ додав води і зараз у будинку немає сухого місця. Те, що я там знайшов можливість виділити кошти на аварійні роботи, це одне. Але ж потрібно зробити кришу, зробити у людей ремонт, весь дах зробити заново, новий, весь сходи, всі квартири ремонт. Це не 1 мільйон гривень і не два, те, що сьогодні виділено для аварійно-спасательної рятувальної служби і для підприємства «Запоріжжяенергосервіс», і працівників тих підприємств, комунальних підприємств, які сьогодні працюють на відновленні цього будинку від пожару. Депутати від фракції «Єднання» повідомили про неможливість вирішувати нагальні питання запоріжців через відсутність більшості депутатів на сесії. Вчора був мітинг. Тисячі запоріжців. Так, це працівники комунальних підприємств. Але це ті люди, які розуміють, що в серпні вони не отримують зарплатню. Їм не на що буде жити. Це медики, педагоги, рятувальна станція, інші дотаційні комунальні підприємства. Натомість заступник Запорізького міського голови Анатолій Васюк заперечив заборгованість працівникам бюджетної сфери. У підрозділах моїх, які я курую як зам, як заступник, жодної кредиторської заборгованості відсутні. Тобто, якщо взяти освітяни у нас знаходяться наразі в відпускній кампанії, в повному обсязі виплачені і як заробітні плати, так і надбавки, так і відпускні, тобто питань до заробітної плати у нас немає. Виплатити по 25 тисяч гривень сім'ям, оселі яких пошкоджені після пожежі, у міській раді готові. Однак список родин скоротили, повідомив Анатолій Васюк. І фактично по 25 тисяч гривень із 34 сімей осіб, які постраждали, в цьому розпорядженні вже 27. Деяких ми просто не змогли знайти, тобто вони знаходяться чи за кордоном, чи немає, ні реєстрації немає ніякої. Але фактично всі люди, які постраждали, вони були в цей же день, тобто 3 числа, оформлені всі документи, підготовлені. Наразі, я думаю, що з сьогоднішнього дня вже будуть виплати. Інший заступник Запорізького міського голови Олександр Константинов пояснив жителям вулиці Сержанта Медведєва, 7, чому депутатська більшість не з'явилась на сесію. І якщо б від сьогоднішнього засідання реально залежало вирішення проблеми вашого будинку, я вас завіряю, всі абсолютно прийшли, проголосували і ушли. А от прийшли, то об'яснили вам. Я вам об'ясню. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.